Ангеліна, скажи, будь ласка, ти щодня робиш зарядочку зранку? Так, я вже себе привчила, що кожного ранку, от навіть сьогодні, я робила зарядку. Я співчуваю, тому що ми покидаємося біля близько 6-ї ранку, ще робити зарядку. Це прекрасно. Сьогодні Міжнародний день фітнесу, і не дарма у мене ось такий прекрасний предмет в руках, тому що Ангеліна скаже. Тому що ми сьогодні будемо з вами вчитися, як правильно займатися спортом, а особливо дізнаємося особливі секретики, такі лайфхаки від нашої ранкової гості Світлани Садової, майстер спорту з пауерліфтингу. Доброго ранку! Доброго ранку! І виникає перше запитання: що ж таке пауерліфтинг? Пауерліфтинг – це трейборі, це присід, жим і тяга. Ух ти! Все, що я не люблю. Ну, це базові вправи, які обов'язково потрібні в тренінгу для результату. В тренінгу для результату от просто фізичного підтримання здоров'я для кожної людини чи от для професійних? Ну, пауерліфтинг – це спорт. Це ви тренуєтеся для того, щоб потім показати свої власні досягнення, рекорди. А фітнес – це вже зовсім інше. Фітнес – це виходить образ життя. Це тренування для досягнення своїх там бажаних форм, плюс харчування. Це такий образ життя. Угу. Тому спорт і фітнес – це трошки різні речі. Цікаво. А пауерліфтинг – це, да, це вже спорт. Угу. Він, звісно, дуже популярний, мені здається, кожного року стає. Так само і дівчата, дуже великі умнічки, які займаються цим спортом, чоловіки. Тому він і для жінок, і для чоловіків. Це не чисто чоловічий вид спорту. Угу. А ось, якщо ми поговоримо про фітнес, то от в чому його особливість, порівнюючи, наприклад, зі звичайним, ну, ви кажете, що це взагалі різні речі, спорт і пауерліфтинг, а в чому ось ця відмінність? В спорті ви ставите собі мету для того, щоб добитися власних рекордів. Ви працюєте над цим. А фітнес, тут досягнення йде своє тіло, форма. Це більше пов'язане із харчуванням, з образом життя, в поєднанні. Ось. Тому фітнес цим і відрізняється від спорту, тому що ти досягаєш власної мети для себе. У тебе немає там, наприклад, програми, по якій ти там повинна працювати. Ми не чемпіонат готуємося, да, а до життя. Так, тобто, так, ага. Так. Тоді в мене виникає наступне запитання. Для душі, для тіла ще є і йога. Чому тоді, в чому різниця? Ну, мені здається, йога – це не тільки… Ну, що таке йога? Це дихальні практики під час статичних, динамічних вправ, якими ви працюєте не тільки задля власного тіла, а також задля свідомості, для того, щоб навчитись контролювати свої думки. Це більше така духовна практика, тому цим вони відрізняються. А от ми вже зрозуміли, з чого складається пауерліфтинг. А з чого складається фітнес взагалі? От що обов'язково, от знаєте, немає цього пункту, як в якійсь страві, то все, це вже не фітнес. Ну, фітнес – це таке узагальнююче слово, тому що фітнес – це і пілатес, фітнес – це і стретчинг, фітнес – це аеробіка, фітнес – це фітболи, фітнес – це інтенсивний інтервальний тренінг. Це узагальнює, тому що все це є фітнес. Тому із-за цього він такий досить популярний, тому більшість жінок вибирають саме цей вид, але кожен підбирає під власний темперамент, під власний режим дня. Наприклад, комусь подобаються танці, да, зумба, це теж фітнес, комусь подобається степ-аеробіка. Це більш такі, більш силове навантаження. Так, та йде. Наступне слово прослухаю. Хтось вибирає пілатес, це більше як іде розтяжка. Ага. Тому кожен підбирає під свій власний темперамент, що кому подобається, і це найголовніше. Олесь сказав, що він не любить. Що ти там не любиш? Присідати? Що ти ще не любиш? Присідати, жим. А от що робити в цьому випадку? От не любить він те, що обирати. Ладно, жим на груди люблю. Присідання – це найгірше, що можна було придумати в цьому житті для того, щоб себе просто убивати. Ви знаєте, що без присідань хлопці ніколи не накачають свої біцепси. Тому що під час… Уявляєш зв'язок. А до речі, я думаю, а чого тренер поєднав присідання і разом в один той самий день ноги і руки?
Ну, взагалі присідання – це базова вправа, так само, як і станова тяга, яка дає можливість організму давати великий сплеск гормонів, які дають вже можливістю рости вже іншим м'язам. Тому не можна розділяти руки, там, ноги, просто потрібна базова вправа, і там далі вже якісь ізоляційні, які вже там конкретно пропрацьовують окремі м'язи. О, але а присідати знаєте, чому ви не любите? Тому що ви не вмієте. Якщо я не люблю бігати. Це класна підводка. Бігати? Ну, бігати, мені здається, в любій вправі є своя техніка. Якщо ви правильно знаєте цю техніку, ви тоді вам легше буде це робити, і ви тоді його полюбите. Ми не любимо те, що нас не виходить. Тому потрібно навчитися, і тоді все вийде. Так, ми зараз будемо вчитися. Да, і тобі дуже сильно повезло, що ти сьогодні так прекрасно одягнута, і ти не в штанах. Так. А тобі, мабуть, ні. А мені сьогодні прекрасно, тому що ми сьогодні будемо присідати, правильно? Так, да, ну коврик нам для присідань поки не потрібен. Нехай. Ми можемо навчити присідатися і без. Ну, давайте так. Так, а так, я буду споглядати. Зніму піджак. Починається. Бачите, починається. Красиві дівчата в студії ось починають знімати піджаки тут. Пілатесу. Ну, будь ласка, взагалі, от ми зараз розпочнемо з присідань. Чи якось до них потрібно готуватися? Ні, не ніяк. Потрібно просто знати техніку. Давайте, будемо присідати. Можливо, ножки. Ну, перед любими вправами, перед любою тренуванням нам потрібно обов'язково розминка. Суставна. Вона починається зверху до низу тіла. Я думаю, всі її знають. Від голови? Да, да, починається, да, всі ми порозминалися. Після того вже можна переступати вже до вправ. Да. Ми розім'ялися. Да, вважаємо, що ми розім'ялися. Ми ноги ставимо на ширині, в ширші плечей. Краще. На зручній, давайте для вас відстані, так? Так, давайте. Давайте. Три четверті. Як дивіться, у нас... ви намагаєтесь зараз перенести вагу на п'яточки. Угу. Присідання – це не згинання колін, а відведення таза. Так, присідання – це відведення таза. При цьому коліна у нас не йдуть внутрі, вони йдуть ось назовні. Ручки перед собою, спинка рівна, погляд перед. Да, і ми намагаємося відводити таз, не зводивши коліна. Ну, ось тут мені подобається, тому що у мене крісло. Ну, взагалі, хто, наприклад, дуже важко освоює техніку присідання, тому ми вчимо дійсно присідати на диван або на стільчик. Серйозно? Да, да. Це ж ідеально просто для мене. Все. Тоді трішки ширше. Вага на п'яточки, спинка рівна, живіт втягнутий, погляд перед собою. І починаємо присідати. Да. Дивіться, потрібно звернути, ви зігнули більше коліна, потрібно коліна намагатися тримати в одній плоскості. Таз відводимо. Угу. І тепер відводимо таз. І спинка Уже краще. І при цьому дивиться... Я завтра вже не буду ходити. Ні, давайте, ну, давайте ми ще раз спробуємо. Перевели, спинка рівна, живіт втягнутий, таз відводимо. Ось так, все. Потрібно присідати трішки нижче. Трішки нижче? Окей, добре, все. Давай. Опа, дивіться, як все, у вас дуже гарно виходить. А я чула про те, що коли це присідання відбувається, то потрібно потім, коли випрямляєшся, до кінця не дотягувати колінця і якось сідничку підтягувати. Ну, дивіться, є, наприклад, в фітнесі більшості людей ми зосереджені на сідниці, на гарній сідниці. Для того, щоб сідниці працювали, ми маємо... Працювали на вас, дівчата. Працювали, так. Да, ми нагадаємо, що ми присіли. Далі, коли ми встаємо, ми попу в себе. Попу в себе зажали сідниці. Коліна, бачите, я повністю не вставила. Тому пробуємо. Присіли. Я правильно присіли. І раз, попу в себе. Ми качаємо сідниці. Так, да, так. Да. Угу. Але ж класне відчуття. В сідниці це як біцепс. Коли у нас не буде фази дожимання, тоді вона, мишця, це не настільки працює. Те саме зі сідницями. Я чув, що коли там не до кінця береш... Ну, тобто не до кінця підтягуєш, то воно краще качається. Це дуже... Ні, це не міф. Тренінг, взагалі, сама вправа, вона має бути в різних плоскостях. Тому все правильно. Саме головне – над цим працювати. Ось в чому причина багатьох людей. Вони починають займатися одразу 3-4 тренування в тиждень. Вони пропрацювали неділю, два, максимум місяць. А потім згорання, тому що організм не привик.
І тому ми згораємо дуже швидко, у нас немає такої мотивації. І ми тоді починаємо думати, а може мені це не потрібно? Потрібно все робити поступово. Одне, два заняття. Потім кожного тижня, можливо, трошки збільшувати підходи. Сьогодні через 13, місяць. Завтра я буду 5 разів присідати. Ні, присідати треба раз 20. 5 – це взагалі нічого ми не відчуємо. Я хочу перейти до однієї з найважчої вправ, яка є, мабуть, в спорті. Це планка. Покажіть нам, як правильно це робити, як... Успіхів. Дивіться, план. І ще які помилки роблять люди, бо зазвичай, типу, я роблю планку, я молодець, але по факту там нічого із цього не виходить. Бо люди роблять помилки, неправильно спину тримають, неправильно лягають. Але знаю, бачите. Ось це зараз на... Да. Планок є дуже багато різновидів, дуже багато. Але ми давайте почнемо з самих звичайних, класичних. Допоможіть мені. Та-та-та-та. Самих класичної планку. Це класно, коли вони працюють. Планку обов'язково потрібно робити спочатку з прямих рук. Потім поступово ми починаємо на зігнутих. Потім ми починаємо додавати різні вправи. Давайте почнемо з класичної, так? Я на вас буду показувати. Виходить, що виходить, так. Да. Тоді лягайте на живіт. Він зараз ляже і да. Реально загорати. Я думаю, що ви не запропонуєте. Ні. Гаразд. Правильно, планка? Так. Да. Тепер ми виставляємо наші ладошки під плечами. І на носочки впирайтесь. І на носочки, так. Я відчуваю тюленчика. Одну секундочку, заважає трішки годинник. Давай годинничок мені. Аукціон, значить, дорого багато. Так. В цьому випадку ми не маємо прогибати спину. Ось попов себе. Попов себе. Що робити? Ми намагаємося... Попов себе. Попов себе витягує. Це ти її... А, так, да, да. І трішки підняти. І зажати прес. Та я зажав. Все, голову ми намагаємося дивитися перед собою, не опускати. Напружити всі м'язи. Головне, прес, я, там, ноги, руки, а все. А може, він ще говорив себе менше? Я говорю, так. Ну, відчуття того, що давайте швидше. Це перша вид планки. А дихання. Дихаємо, ми не швидко дихаємо і не дуже повільно. Середнє дихання. А, намагаємося дихає, думати про щось інше, тому що в планки час іде дуже довго. Дуже повільно таке відчуття. Повільно, теж. Один. Да. А тепер ми стаємо на лікті. Давайте я покажу, як правильно віджиматися, а ми вас помучаємо вже. Олеся, так. Ну дивись. Саме головне, да, розслабте руки. Ага. І потрібно ось так. Ага. Так, голову опустили. Все. Тобто... Саме головне, не опускати живіт. І да. Щоб спиночка не прогибалась. Ви там зачекайте. Ну все, ви дуже гарно справляєтесь. А роблять, типу, зводять ручки. Це не потрібно. А далі? Ну, це для того, щоб зручніше було. Це не впливає. Головне, для того, щоб ліктєвий сустав. Я думаю, що я помру. Так, якщо ще до планки, давайте ще трішки по планочці пройдемося. Які там ще... Давайте я вам покажу планку, вид планки, я покажу на собі, яка потрібна, наприклад, людей дуже багато є проблеми з... Він чекав цього спочатку інтерв'ю. Просто є проблеми, поясничний відділ. Ага, так. У тих людей, в яких є ця проблема, тоді ми в планочку стаємо майже так само, як ми ставали. Руки у нас під плечами. На носочки, і ми просто відриваємо коліна. Ага. Цей момент ми не сильно їх відриваємо, не потрібно ось так ставати, ось, буквально там на там, 10 сантиметрів, і ми стоїмо ось такі планки. Це більше, цю планку люблять жінки, тому що тут ягодичні. Бо чоловіки не хочуть це виконувати. Ось такий вид планки можна використовувати для людей, у кого є проблеми з поясничним відділом. А з якого часу потрібно розпочинати? Тобто там 20 секунд, 30, скільки бажано? І з якою швидкістю потім змінювати ось цей час? Головне, не дуже швидко. Не потрібно одразу хвилина. Людина, яка не займається, вона не витримає, їй буде дуже важко, і вона тоді знову не повернеться до цього. Починати з хвилин, секунд 40. Угу. Це такий середній час, який витримають майже всі. А рекорд якщо... світу скільки? Ой, там, скажете? Скажу, там години. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, але там не хвилини, ну, там години. Ви бачите, в мене був рекорд. Мені дуже хочеться, щоб всі розуміли, що коли ви займаєтеся якимись тренуваннями, потрібно звертати на базові вправи.
Присідання, планка і віджимання. Віджимання? Ви вмієте віджиматися? Звичайно. Ану, покажу. Покажіть, як ви віджимаєтесь. Лягай. Давай, падай. Починаємо. Удивляй. Годинник я. Ну, давайте вже ви нормальний. Це робіть. Годинником і починаємо. Так, голову не задираємо, дивимося перед собою в пол. Підлогу дивись. Підлогу дивимося. Ага. Ось так. Там цікавіше. Все чудово. Це акцент більше на грудні м'язи. Коли... Я сказав, я люблю. О, так віджимайся, віджимайся, ми поговоримо. Так що ви там кажете, да, це нагрузка на грудні м'язи? Да, на грудні м'язи для жінок це дуже корисно. Я зараз покажу, а як... Що це я роблю? Працюю, працюю. Ні, для чоловіків це також, але я можу зараз показати, як саме жінки можуть. У нас є м'яза грудна так само верхня, і у жінок вона також пропрацьовується. А я чула, що сильно пропрацьовувати саме грудні м'язи жінкам не важко. Ні, це міф. Це не важко. Якщо важко, то ви йдете в тренажерний зал і ізолюючи там тренажери працюєте. Якщо, наприклад, ви більш витриваліше, ви віджимаєтеся вдома. Давайте покажемо для дівчат. Тому що Олесь молодець, як ти кажеш, була б грамота, дала б грамоту. Ну, я покажу, мабуть, одразу, як починати, тому що дуже важливо, як правильно потрібно стати. Дивіться, ми лягли, руки виставили на рівні груді. Угу. Далі ми стали, попу ми не вип'ячуємо, ось ми тримаємо, живіт втягнули, ми тримаємо спиночку рівненько і те саме віджимаємося. Якщо ми ширше ставимо руки, це буде більше працювати у нас мишця грудна. Якщо ми ставимо вужче і локті йдуть, це, до речі, те саме стосується хлопців, локці йдуть ось поздовж тіла. Ага, і ми ніби через ладошки вижимаємо ось вдох. І видих. Є зараз такі вдох, спеціальні прилади, там, де різні форми вставляєте, і відповідно вона прокачує різні групи м'язів. Тобто, клас. Тобто м'язи грудей, м'язи біцепсу, і здається, якщо... Не шукайте волшебної таблетки. Ні, я хожу в спортзал. Саме головне... Я хожу в спортзал, до речі. Саме головне розуміти, що немає різниці, які саме вправи. Головне їх робити. Їх є дуже багато. Саме головне це робити періодично і постійно. На тиждень. От, наприклад, взяти собі за правило, знаєте, кожен. Ну, давайте так. Якщо ви не займаєтесь зараз нічим. Давайте тоді прийдемося по мені. Я займаюся 3 рази в тиждень. Не займався тільки ось цей тиждень попередній. І все. Я, наприклад, чи все я правильно зроблю, чи все правильно я роблю. Я качаю груди, трицепс, прокачую, наступний день у мене спина іде і плечі, і третій день ноги, біцепс. Правильно все я роблю? Дивіться, чоловічий організм, він відновлюється не настільки швидко, як жіночий. Тому чоловікам, да, я раджу тренування все-таки по групах м'язів розраховувати для того, щоб вони встигали відновлюватись. Все правильно. Просто потрібно розуміти, що так ви не можете тренуватися постійно. Ви так тренуєтеся на одній програмі, там 12 тижнів, а потім ви міняєте обов'язково. Я кожного разу прокачую в різних групах. Тобто, якщо ці груди можуть бути верхні, можуть бути нижні. І ти, ну, тобто, да, відчувається. Якщо угол, тріпс, від так, угла та, залежить. Та, так само наступний день, якщо трицепс, то так само беруться різні вправи. Тобто, там може бути, я не знаю. Головне – вибрати одну цільову м'язу і над нею працювати. А вона пропрацьовується в різних углах. Саме головне розуміти, давайте для жінок. Чоловіки можуть ділити, да, свій тренінг, жінки ні. Для жінок все-таки, якщо ви для себе, для своєї форми, ви маєте працювати кругове тренування. У вас мають бути всі м'язи задіяні кожного разу. Починати жінкам, якщо ви не займаєтесь, це 2 рази в тиждень, цього достатньо. Там один раз на будні дні, другий раз на вихідні, наприклад. А потім доходити хоча б до 3 разів для нашого ритму життя, мені здається, цього достатньо. Саме головне, щоб це було не місяць, не 2, а щоб це було постійно. Ви маєте кайфувати від того, чим ви займаєтесь. Ви маєте виходити з тренування задоволена, особливо жінки. Ми дуже емоційні, і нам потрібно десь переключатися, зливати все. З вами тому для тренування говорити вічно. Я просто це відчуваю саме те, що ми і підняли класну тему на сьогоднішній день. Там попереду Новий рік, як готуватися, так, там вже так. І літо.
А ми вам дякуємо ще раз за те, що ви переглянули це відео. Не забуваємо ставити вподобайки, ставити на дзвіночок і писати коментарі, якщо вам це відео сподобалось. А ми будемо і надалі дивувати вас цікавими та актуальними новинами, тому обов'язково будьте нашими друзями. Зустрінемося. We'll be right back.